Полювання триває. Націоналісти добралися до барельєфа комуністичного діяча Михайла Калініна, що містився на будинку номер 5 по вулиці Гоголя. Кілька днів тому пам'ятний знак вже знімали, але тоді з'ясувалося, що підрядник реставрації будинку просто перевісив його в інше місце. Цього ж разу дошку всесоюзному старості зняли, посилаючись на закон про декомунізацію, і пообіцяли передати до історико-краєзнавчого музею. Влада ігнорує закон, тому до його виконання береться громада. Михайло Калінін з 1919 року і до останніх днів життя був формальним керівником радянської держави. Лев Троцький назвав його всеросійським старостою. Натомість реальною владою, на думку істориків, Калінін майже не володів.